Тимчасово окупованого Маріуполя вдалося повернути щонайменше 500 тіл українських військових. Про це повідомила керівниця патронатної служби Азову Олена Толкачова. Вона розповіла, що тіла українських героїв почали забирати з перших днів червня. Спочатку був великий обмін – 162 загиблих. Після нього раз на тиждень, раз на два тижні від 5 до 15 тіл захисників повертали до України. Вони прибувають на територію Києва та Київської області, і ми поступово ідентифікуємо їх за допомогою ДНК-експертизи. Це саме тіла з Маріуполя та околиць. Іноді трапляються тіла з інших міст непідконтрольних, але їх дуже мало.